Харків. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Якщо ви ще не пробували ось вареники з чорнил, каракатиці, так, або з інших кольорових барвників, друзі, є у вас сьогодні шанс його приготувати вдома, адже Діана поділиться з усіма своїми рецептами, я надіюся. Розкриє секрет. Дуже жаль, що відеокамера не може передати смаку, який вирує саме ось нас у студії. Якщо ви ще не поснідали, обов'язково підіть, зробіть собі бутерброд, або буде слинка такти, я вам обіцяю. Так, Діана, доброго дня вам. Доброго дня. Так, так, ви сьогодні до нас прийшли не самі, ви принесли до нас цілу, можна сказати, тарілочку вареничків з пельменьками, ми їх бачимо, вони вже лежать ось на нашому столику. Сьогодні масляниця, ми про це говорили, так, Наталочка? Масниця, масниця, так, на сьогодні масниця. І за традицією в народі готують, попередня гостя нам сказала, саме вареники, не так млинці, як вареники. І які такі, можливо, родзинки, такі секрети саме приготування вареників є у вас особисто? Ну, найважливіше – це самі класичні рецепти. Це картопля, звісно, зі засмажкою, морква, цибулька, хороша олійка – це все смачно перетерто. Ну і, звісно, дуже важливо – це борошно, з якого ви виготовляєте ці самі вареники. Ось воно повинно бути вищого сорту. Що... Ви тільки пшеничне використовуєте борошно, так? Ну, я ні. В мене є багато різновидів вареників і пельменів. Там з пельмішок є ще дієтичні цільнозернове борошно для тих, хто сидить на дієті. На всі смаки. Так, на всі смаки і на всі такі переваги, крім вегетаріанських. Я ще не готова на такі. Так, добре. Ну, давайте тоді поговоримо. Зрозуміло, мука має бути, борошно має бути вищого гатунку. Зрозуміло, що на смак кожен обирає м'ясо, для хто яке любить, чи свинину, так, ялове, чи щось інше. Але розкажіть нам, будь ласка, про барвники. От ми бачимо, вони не прості, вони кольорові. Є зелені, є червоні, є ось чорні взагалі. Як ви це все додаєте і чи ось воно корисне, в принципі, для організму? Так, в цьому випадку це використовуються тільки натуральні барвники. Це пюре шпинату, тому що достатньо важко вижити з нього сік. Ось це такий сезонний продукт, його важко зробити в першу чергу. Потім іде червоні, це в нас сік буряку, оранжеві – це сік моркви, і чорні – це чорнило каракатиці, натуральне, норвежське, яке купуємо імпортне для нашого виробництва. Добре. Так, а тепер давайте розповідайте, вже діліться цими секретами. От зараз наші господині надивляться на них і думають, як же все-таки їх приготувати. От ви сказали, що, напевно, найважче – це пюре з шпинату. Як ми будемо його готувати, як ми будемо його додавати? Ну, в першу чергу, це тільки свіжі листи. Теж не українського походження, тому що українського походження вони з великим корішком, так. І листова частина сама, саме маленька, з неї достатньо важко добути сік. Ось, а імпортний є шпинат. Я провожу через соковижималку, ось, і потім ще вдавлюю сік і трошечки саму цю жижу теж додаю, тому що вона тоді, ну, мені дуже подобається, як на тісті залишаються такі шматочки шпинату. Це виглядає дуже апетитно. І натурально. І натурально, так. Да. Цей сік потім заморожується, тому що ми не можемо робити це кожного дня. Це там плюс-мінус на 2 тижні. Воно розморожується і до води, яка використовується при виготовленні тіста, просто додається цей сік. В такій пропорції, в якій, ну, для кольору. Так як в нас домашнє виробництво, то воно завжди виглядає по-різному. Там може бути трошки світліше, трошки темніше, але я вважаю, що в цьому сама й суть домашнього виробництва. А що ще до тіста ви додаєте? До тіста? Так. Іде сіль, вода та борошно. В принципі, все. А у вареники ми додаємо ще яйце. Ось. Щоб було смачніше, так? Ну, тому що там більше тіста, да? В пельмені тут 50% м'яса, 50% тіста, а там, ну, вареник великий. Ось, і саме за рахунок яйця це йде еластичність і більше смаку, тісто тоненьке, його легше розкатати. Для пельмішки це, ну, не так. Не так, так. А як от, ось додаєте? Тобто ви ось цей шпинат або ось цей сік, який ми добули, до прикладу, від буряка, ми додаємо відразу ще не замішано всю там тісто? Береться борошно, береться стакан води на половину, по пів водички, да, пів соку. Угу. Це все розмішується, замішується тісто. А вода якої температури має бути? З льодом. З льодом? Ми використовуємо, да, воду з льодом, тому що воно тоді краще розкатується. Тому що це все робиться вручну, не з розкаткою, ось, і за рахунок цього потрібно. Бо інколи кажуть, що, можливо, кип'ячина має, да, бути. Ну, то, да? Типу, кожна хазяйка робить на своїй кухні, як хоче. Мені здається, велику різницю немає. Або кип'яток, або лід, те, що вам зручніше. Ось, ну, дивіться, руки, не гарячі. Так.
багато господинь, ось кожен раз, коли чують, ой, вареники, ой, пельмені, це так довго це ліпити його, це ходити. Як ви з цим справляєтеся? Чи є у вас вже, знаєте, типу, як секундомір ставити, так, за 5 секунд я там зліплю одненького, чи є таке? Ну, за 40 хвилин виходить 1,5-2 кілограми. Ого! Ну, це коли готове тісто, готовий фарш, чисто розкатала, наліпила в такому процесі. Це чи все? Майстерності рук ніякої магії, так? Так. Це те, що я хотіла сказати. І, можливо, от ви говорите за тісто, а щодо начинки, яка може бути така цікава, ексклюзивна і, можливо, на різні смаки і на різні, можливо, заходи? Яка може бути начинка? Ну, я за півроку вже трошки експериментувала і хочу сказати, що, ну, типу, наші люди люблять класику. Найголовніше, що я застосовую у своєму виробництві, це найсвіжіше м'ясо. Тільки якісне, тільки філе. Цибуля повинна бути тільки така суха, ну, тому що вода не повинна використовуватися у фарші, і, звісно, свіжі спеції. Все, там сіль, перець, свіже м'ясо, більше нічого не потрібно, люди вас полюблять. Ну, головна якість, чесно. А щодо вареничків? Щодо вареничків, там, ну, мені здається, що це простіше простого. Це хороша картопля, наша українська, у нас хороша картопля. Ось, і засмажка. Хороша якісна олія, ось теж немало важливо. Ну і багато начинки. Щоб було смачно. Да, щоб можна було наїсти. Так, хочемо, щоб нашим глядачам також було смачно, тому попросимо нашого режисера показати нам фотографії, які ось є от в інстаграмі у нашої Діани, для того, щоб вам було смачно вранці, це щоб ви більше роздивилися. Кольорові, красиві, апетитні пельмені та вареники. Діаночка, ви можете їх прокоментувати ось на фото? Це у нас йдуть пельмені, які ви принесли до нас до студії, такі схожі. Так? Кожна фотосесія – це об'їдання просто всієї родини. У мене папа дуже рідко вдома, і коли він попадає іменно на фотосесію, він щасливий. Він каже, я так радий, що ти цим займаєшся, тому що обично йому це не перепадає взагалі. Це йде на продаж. Ось це, в принципі, це наші вироби, якими ми гордимось. Теж у нас вийшла новинка – це засмажка до вареників, тому що людей достатньо мало часу. Це йде дуже зручно, типу, просто розігріти в мікровальовій печі, так? Так. Там сало, цибуля і пішли, поїхали. Ну, я все готово, так. Дуже так. Важливо залежить саме ця засмажка, так. Так? Вона йде як ключовий така ізюминка, тому що вони так прісні, а засмажкою вони просто нереально класні. Ось, тут, в принципі, це мій такий не дуже вдалий приклад. Ну, я вирішила спробувати щось нове. Це мені розказали про пельмені з капустою квашеною. Ось там іде чисто свинина і капуста. Ну, люди взагалі не зацінили, якщо чесно. Ну, з кожного різний смак. А зараз ми бачимо ось пельмені зі чорнила каракатиці, правильно, так? Угу, так. Як відносяться до них люди? Не бояться їх ось купувати? Тобто, чи смак якось відрізняється? Тобто, є якісь специфіка в цьому? Ні, смак взагалі не відрізняється. Це тільки може бути аромат при замороженому вигляді і коли ви їх варите. Але все рівно цей аромат, він вивітрюється в процесі варіння, і ви зараз його взагалі не відчуєте. У нас вони незвичайні, тут чисто телятина, ось такий лайтовий варіант для тих, хто піклується про свою фігуру. Ось, і дійсно чорнило каракатиці дає тільки колір. Ті, хто вже один раз куштували, вони, ну, беруть їх і далі. Немає також. А от інші кольори, зелений, червоний, вони теж мають якийсь особливий смак, чи вони теж тільки колір і все? Ні, це тільки колір. Це все рівно тільки те, що я вважаю, шпинат точно, морква і буряк, вони залишають свої вітаміни. Хоча при варінні він, звісно, і колір пропадає, зменшується, і вітаміни вивітрюються, але все рівно воно не шкодить, це вже плюс. Ось, і виглядає класно. Ну, потрібно їсти свіжі овочі, щоб зберігати вітаміни максимально. І так. Скільки потрібно цих овочів додати, щоб саме соку, наприклад, для кілограму виробу створити? Ой, в мене процес соковижимання – це просто 6 годин. Тобто ліпите ви дуже швидко, а сок вижимаєте довго? Так, я беру там по мішках. Ну, мішок, щоб одразу за один присіст все зробити. Ну, багато. 6 кілограмів шпинату – це приблизно десь 2,5-3 літрів вже цього пюре. Ось, ну, буряк, звісно, набагато більше, ось, і морква так само. Але воно того варте, тому що це натуральні інгредієнти, да. Не те, що варник кинули дрібочку і все. Ну, того варте, тому що дітям дуже подобається.
ну, діти найчастіше замовляють для дітей з мами, які в мене є такі постійні клієнти, які беруть там по 5-6 кілограм, каже Діана, дзвони, будь ласка, давай, в мене вже закінчилось, я не знаю, чим годувати своїх дітей, будь ласка. Ну, ось і те, що вони кольорові і вони якісні, ось через це нас полюбили трошки. Так, а от така, скажіть, статистика, можливо, хто, чи багато обирають все-таки кольорові, чи ще є люди, які ось ні-ні-ні, мені от краще звичайні, біленькі і так буде смачно? Ну, фаворити наших продажів – це, звісно, кольорові асорті, це десь, напевно, що 60%, ну, 50% точно зі всього асортименту. У нас є там 6 видів пельменів і 4 види вареників, це десь 50% всіх продажів. Потім йдуть класика, потім вже йдуть чорні, з куркою і індичка. Угу. Експериментують все-таки люди? Так. Дійсно. Ну, а тепер давайте ділитися все-таки секретами, як правильно варити вареники. Чи є якась ось така формула, так, щоб вони не розварилися, не роз, я не знаю, там, не приклеїлись один до одного. Є щось таке, щоб ви порадили нашим господиням? Ну, побільше солі, воду і мішати. А не пересолити? Ні, все рівно чисто візьме рівно стільки, скільки потрібно йому. Так само, як риба там. Ось так. Ось в такому випадку. Ось головне це вдало мішати. І я взагалі люблю більше так медіум, да, проварення. Вони тільки сплили, там хвилина і все. Хтось там говорить 10-15 хвилин. Я не знаю, як можна варити 10-15 хвилин виріб такий з тіста. Ну, бояться, щоб там вони до готовності доварилися. Вони вже закипіли. У них вже температура 100 градусів, мікроби, які могли бути, вони вже знищились. Типу, все залишається тільки в смаку. Але, звісно, коли мені теж фотографія один раз клієнт скинув таку смішну, мужчина заказав для себе. Заказав мужчина свої пельмені і вареники, він заказав, каже, боже, клас, я так хотів давно. Каже, добре, класно, я приїду, привезу. І скидає він мені фотографії. Ну, це просто месиво було з картошки і з тіста. Я кажу, ну як так? Він каже, а що таке? А що не так? Я кажу, ні, ну все, вам сподобалось? Так, дуже смачно, класно. Я кажу, ну добре. Такий варіант. Варити досить мало потрібно, сіль і гарно мішати. Все. Угу. Чекаємо, поки вони спливають, і потім забираємо їх. Так. Лавровий листочок. Все дуже просто. Так, Наталочка, що ти, не будеш коштувати? Ми це всі разом спробуємо. Так, давай, коштуй. Коштуй, ділися враженням. Який ти будеш обирати з кольоровою гамою? Оце я візьму рожевий. Рожевий, так. Так. От, зараз таки, от така погода, що, напевно, ось така їжа може врятувати і подарувати гарний настрій. Смачно? Тільки правду кажу. Дуже-дуже смачно. Пробуйте ви. Зараз будемо коштувати. Ти вже говорила про те, що є такі, да, інгредієнти, начинка, яка не заходить. От ти сказала за квашену капусту. Угу. Що з нею не так? Чому вона не зайшла? А люди бояться. А, люди дуже бояться, вони дуже люблять класику таку. Знаєте, тут от чорні – це телятина, кольорові – це свинина та телятина. Угу. В принципі, все. Індичка ще окей, курка вже так, більше цікавіше відбувається. Ось, а потім, я не знаю чому, взагалі цей рецепт мені розказала знайома жінка, яку я знала десь хвилин 15, вона сама з Сибіру, і в них не було морозильників, нічого не готували пельмені, і самий класний рецепт у них був це з капустою. Я кажу, блін, класно, якщо ви їх їли і всі любили, треба мені скуштувати. Мені сподобались вони дуже. А ось люди просто боялись куштувати навіть, тому що, ну, не знали. Просто що не звикли. Так, да, не звикли, не знали. Я, в принципі, думаю, ну, тоді експериментувати це пізніше, робити по класиці. Спробуй, Інночка, зеленого. Зелено, я в зеленому, так? Поговоримо про... От, сьогодні перед вами приходила гостя, говорила, що традиційні є вареники із сиром в українці. От ви готуєте з сиром вареники? Так, в мене є кольорові, це солодким сиром і такі звичайні класичні соленим сиром. Зеленим? Солоним. Солоним. Так, в принципі так, але це теж, якщо чесно, не дуже актуально у нас. У нас їдять картошку, чесно, максимально. Це просто картопля, буває капуста і кольорові солодкі для дітей, тому що важко їх змусити з'їсти з творог. Ось це теж такий варіант. Друзі, так смачно, як в дитинстві. Чесне слово, то коли мама готує, такий самий смак. І я ще переб'ю, скажіть, будь ласка, ви ж це все вручну ліпите? Не думала собі замовити? Є зараз вже такі типу машинки, як, знаєте, там клац і все є. Ну, типу, зліпили швидше. Ні. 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 Я хочу саме нести ціль – це крафтове виробництво, угу. Домашнє. Домашня ліпка, домашній тільки фарш, не готовий на напівфабрикат. Ось. І в цьому моя місія, я вважаю, це в цьому моя мрія. І
Через це ми так робимо. Звісно, набагато легше ті самі вареники є, ці машинки, що набагато швидше все прискорюють. От і фарш можна було типу купити вже готовий, да, і не заморачуватись цим по годинам. Але воно не те. Важливо вкладати часточку і енергії, і душі своєї, і ось дійсно таких і натуральних інгредієнтів, і своєї такої енергії. Так? Так, насправді дуже смачно. Взагалі, я думаю, що ви нагнали апетит нашим глядачам і взагалі нам, нашим в животі бурчить. Наш оператор теж каже, що вже хоче спробувати. Друзі, тому, напевно, ми будемо завершувати. Діаночка, спасибі, що ви до нас сьогодні завітали. Я нагадаю, це Діана Бугусь, вона експертка з виготовлення вареників і пельменів крафтового виробництва.